Дозвольте, представлю вам Олексій Краснощок, голова Ради громадського об'єднання «Підмога.Інфо». Доброго ранку, дякую, що знайшли час, що завітали. Знаю, що ваша організація, саме «Підмога.Інфо», займається адвокацією прав людей з інвалідністю, зокрема, учасників АТО, але більш детальніше ви розкажіть нам. Я знаю, що ви приїхали з такою місією до нашого міста, будете знаходитися до 20 травня. Розкажіть, будь ласка, з чим приїхали, чим допомагаєте? Вам слово. Громадська організація «Підмога.Інфо», вона займається адвокатуванням проблем протезування, а також архітектурної доступності місцевого середовища. Приїхав, ну, можливо, і довше я залишусь, ніж 20 травня, тому що я подивився, що є певні проблеми. Зараз я хочу в місті Миколаїв зробити міську цільову програму щодо протезування. Давайте трішечки на проблемах зупинимось, зокрема, що це за проблеми, як ви їх вирішуєте і який ми будемо мати результат згодом. Якщо брати ситуацію, яка була там майже 3 роки тому, то проблема основна полягала в тому, що у людей було відсутня просто інформація. Вони збирали гроші на картки і таким чином намагались зібрати кошти собі на протезування. Хоча це був обов'язок держави і тому їм доводилось пояснювати. Потім ми там вже зіштовхнулись з рядом нормативних проблем, наприклад, чим унікальні учасники АТО, тому що це здебільшого молоді хлопці, які є активними, і тому протези вони мають отримувати більш високої якості. Тому були підвищені ліміти для них втричі. Ну і таких проблем було доволі багато. Точніше, не проблема, питань, які ми вирішували. В цьому році ми маємо фінансування протезної галузі всього на рівні 60%. Тобто 40% українців гарантовано не отримають технічні засоби реабілітації, якщо уряд не внесе правки в бюджет. Саме тому міські цільові програми – це є можливий вихід для того, щоб забезпечити більшу кількість українців. Я зрозуміла. Яким чином зараз відбувається ваша робота в Миколаєві? Чи маємо ми вже певні результати? От на якому етапі ви знаходитесь? Хотілося б більш детальніше поглибнути у це. Ну, зараз я просто знайомлюсь, тому що спочатку, спершу я приїхав на запрошення друзів. Так. Подивився, яка ситуація є з архітектурною доступністю, сходив в обласну лікарню, подивився, як там. Відвідав протезний завод, ну, доволі, до речі, непоганий завод у вас. Єдине, що там, ну, можливо, не такі складні технології, як є в Києві і в Харкові, але це є можливість розвивати, і спеціалісти, я думаю, що є в нинішнього директора. Тому, в принципі, шляхи для розвитку є доволі суттєві. В своїх інтерв'ю ви неодноразово казали, що протезування варто робити лише в Україні, так? Не потрібно їхати за кордон. Все ж таки, такі складні протези, як електричні, біонічні, як з цим чином відбувається питання? Тобто ви оце займаєтесь, щоб у нас була найвища якість, найвищий рівень по якості, так, протезів? Розкажіть про це, будь ласка. Одним із найскладніших видів протезування – це є міоелектричні руки, тобто ті, які зчитують імпульси м'язів, передають на процесор, ну і рука, кінцівка скорочується. Раніше, там 2-3 роки тому, в нас такий вид протезування був просто відсутнім, але завдяки канадській діаспорі, яка привезла канадійських, німецьких і американських спеціалістів сюди в Україну, вони навчили наших протезистів ставити такі протези. Наші фахівці отримали відповідні сертифікати. Також один із миколаївців з Миколаївської області, Віктор Кардаш, він зараз знаходиться, ну точніше, він уже повернувся, але знаходився в Канаді. І він навчався теж на протезування саме цих кінцівок. Тому що він постраждав, на жаль, в АТО, і він був раніше хореографом, зараз втратив ногу, і він вирішив стати протезистом, щоб допомагати іншим. Скажіть, а от куди звертатися в першу чергу, якщо людина отримала травму, кінцівок, от куди звертатися, як на вас вийти, щоб отримати вашу допомогу, допомогу лікарів і всього, що з цим пов'язано, зокрема? Консультаційну нашу допомогу можна отримати на сайті підмога.інфо, там, в принципі, є і контакти, можна через Фейсбук запитувати в мене або через Фейсбук у пабліку. Якщо мова йде про ті протези, про які я казав раніше, вони дуже дорогі, тому звертатись потрібно у Фонд соціального захисту людей з інвалідністю, але право на таке протезування і за кордоном, і в Україні мають лише бійці АТО.
Тобто цивільна людина, її лімітів, на жаль, на такий вид протезування не вистачить, але це, ну, в принципі, за кордоном така ж практика. У нас бюджети так на 60% лише наповнені. А ви ще й юридичну допомогу надаєте? Я правильно розумію? Ви співпрацюєте з якимись організаціями? Ще у вас є партнери, чи ви така окрема інстанція, яка і юридично допомагає, і фізично, і у всіх цих питаннях, чи ні? Звісно, громадянський сектор, він тісно співпрацює, одна організація з іншою. Ми, наприклад, працюємо з юридичною сотнею, також з єдиною службою правової допомоги 3222. Тому за такими питаннями ми звертаємось до них, вони консультують, ну, тих людей, які в нас запитують. Тобто це, я знаю, що навчання, так, зарубіжних спеціалістів нашого протезування. Хотілося б зупинитися на архітектурній доступності нашого міста більш детально. Ви сказали, що доволі непогано, все ж таки, які проблеми такі нагальні і як їх вирішувати? От, які б ви поради могли дати, які рекомендації з цього приводу? Непогано завод, я мав на увазі. Так, завод. З архітектурною доступністю все погано. Все погано. Ось до цього ми і вийшли, до цього і прийшли. Чому? Ну, маю вас запитати. Наприклад, обласна лікарня, сходи. Сходи, тобто на візку вже людина не зможе туди спуститися. Батьки з дитиною на візку теж туди не зайдуть. Туалет просто зачинено, тому я навіть не зміг подивитися, чи є там якісь поручні, чи щось. У нас головна проблема в Україні взагалі не Миколаєві, а от взагалі в Україні. Да, в свідомості людей багато хто думає, що архітектурна доступність потрібна лише для людей з інвалідністю, що є не так. Окремо є маломобільні групи населення, і це, як правило, більшість населення. Тобто це і батьки, в яких є діти на візках, це і люди пенсійного віку, це і діти до 6 років. Так. Тобто, ну, ту ж коляску дуже важко по цим швелерам вниз в переход спустити, наприклад. А в Києві, наприклад, це 55% киян. І також доступність не зводиться до пандусу. Наприклад, ми маємо доступність інформації, доступність з точки зору тактильної плитки, шрифт Брайля, ті ж банкомати, якщо вони є з навушниками, то незряча людина може самостійно зняти кошти. Кошти, так. Ось. Ну, тобто вона є дуже багатогранна, і тому, коли спілкуються лише про пандуси, ну, доступний туалет – це теж необхідно. І я просто цього, ну, це от пояснювати потрібно всім, щоб люди розуміли. Так, дійсно, люди цього не розуміють. Але що ж робити? От, що робити, от, як бути в цьому випадку? Я думаю, що коли реконструюються нові об'єкти, ну, точніше, старі об'єкти, або будуються нові, потрібно звертати увагу саме на норми доступності, тому що в Києві, от, наприклад, Лівобережну переробили взагалі без урахування норм доступності. Ми вийшли з акцією, потім її знову переробили і вже нормально. А просто люди не задумуються. Хоча в нас є державні будівельні норми, і їх необхідно, ну, просто притримуватися. Тобто їх ніхто не дотримується, так? Да. Це що, треба акції проводити, як я зрозуміла, для того, щоб доступність була хоч на одну сходинку вища, ніж вона є сьогодні? Чи з чого розпочинати? Будь-яка адвокація, вона розпочинається з формування суспільного запиту. Тобто, якщо більшості людей або великій кількості людей пояснити, навіщо це потрібно, і вони цього захочуть, тоді вони вже самі будуть такими амбасадорами, скажімо, реформ. Тому наша головна задача – це донести цю інформацію. Інформування суспільства, так. А потім акумулювати разом суспільство. Ну, тобто, вже Кличко, там, наприклад, уже скільки таких акцій було, він вже якесь розуміння має. Мінрегіон вже облаштував власну будівлю і там приймає низку нормативних актів для того, щоб покращити ситуацію в цілому в Україні. А в Миколаєві планується така якась масштабна акція для того, щоб проінформувати наших містян, наших миколаївців? Я зараз буду інспектувати лікувальні заклади, тому, можливо, дійсно, я потім підключу і медіа, і громадянське суспільство. І, ну, будемо дивитися, можливо, щось і зміниться. Наскільки я знаю, зараз поки що в Миколаєві проплатили одній фірмі, щоб вона обладнала будинки на в'їзд, там, де люди з інвалідністю проживають. Але це лише перший крок, там, здається, 10 пандусів, щось таке. Важка проблема, потребує нагального вирішення, але складного. Я щиро дякую, що зайшли час, завітали. Олексій Краснощок, голова Ради громадського об'єднання «Підмога.Інфо». Сподіваюсь, що вийде, вірю. Хочу вірити в те, що архітектурна доступність у нас буде така, як треба, розширена. Дякую вам, гарного продовження дня.